Один і той самий прихований свідок виступив уже у 6-й кримінальній справі щодо кримських татар. За словами адвоката Еміля Курбєдінова, приховані свідки кочують з однієї справи до іншої і розповідають ту саму легенду, придуману співробітниками ФСБ. Лише на підставі таких свідчень окупаційні суди виносять обвинувальні вироки, позбавляючи кримських татар волі терміном до 20 років. Голос прихованого свідка змінено, і він особисто не перебуває на судовому засіданні, а присутні на судилищі лише чують його спотворений голос. Адвокат упевнений, що багатьох підсудних прихований свідок навіть не знає, а лише говорить ту інформацію, яка потрібна окупаційному слідству. Так звані свідки починають співпрацю з окупаційними силовиками після катувань чи погроз, каже адвокат. Выявили такого человека, как Аднан Масри, который, как минимум, в которых я знаю, 6 делах уголовных проходил как свидетель. И одна и та же легенда, этот человек приглашал к себе домой, это адрес либо Севастополя, либо Симферополя, и просто провокационными вопросами выводил на определенные темы. То есть ФСБ по всех делах писала, что это свидетель, который опасается за свою жизнь, и поэтому он себя там засекречивает и не хочет выдавать свои фамилии, имя, отчество. Нет. То есть мы видим, что ФСБ секретит таких людей именно из-за того, что это их агенты. И если бы все они открыто выступали, мы видели бы, как один и тот же человек из уголовного дела в уголовное кочует и просто лжесвидетельствует. И есть те, кто вообще его не знает и не видел никогда в жизни, однако он таким образом выступает. Это вот звенья одной цепи. И сегодня люди, которые сказали о том, что их пытали, не побоялись выйти и сказать, они разрушают эту цепь вплоть до самого корня, то есть до этих судов. Да. Во-первых, они помогают тем, кто попал в такую ситуацию. Во-вторых, они не дают упасть духом всему народу. И в-третьих, они вот не дают стряпать вот такие уголовные дела. Не одно, не два, а целую когорту таких уголовных дел. Вот поэтому это очень важно. И те, конечно, бы хотел обратиться к тем, кто сегодня боится об этом рассказать. И сказать им, что мы вас поддержим, не бойтесь. Расскажите об этом, я уверен, что есть такие, их таких немало людей, но вот вы почувствуете народную поддержку, да, в своей позиции, расскажите о том, что с вами случилось, и пока не поздно, пока это слишком далеко не зашло, я думаю, это, конечно же, нужно освещать. По одному ворожому обстрілу на Приазов'ї та Луганщині поранено українського воїна. Він зараз під наглядом медиків у задовільному стані, повідомляють у штабі Об'єднаних сил. Російські окупанти відкривали вогонь в районі Пищевика, що на Приазов'ї, та станиці Луганської, де працює наразі єдиний контрольний пункт в'їзду-виїзду з окупованої території. Застосували гранатомети різних систем. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Станом на 11 годину ранку поточної доби порушень режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Підрозділи Об'єднаних сил продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Заберіть свої війська з України. З таким закликом більше сотні людей у Гаазі прийшли до будівлі російського посольства. Так вони висловили солідарність з Україною на тлі російської загрози, що зростає. Організатори наголошують, що акція виключно мирна. Кожен із нас тут присутній, у нас у кожного є родина, друзі, за якими ми дуже переживаємо. І ми хочемо показати, що Україна не одна, вона не наодинці. Ми хочемо показати, що ми не бажаємо агресії, українці не хочуть ескалації. Ми відчуваємо потребу щось зробити, бо дуже хвилюємося щодо подій в Україні. Тому ми вирішили організувати цю демонстрацію, щоб показати, що Нідерланди з Україною. Тут люди з Нідерландів, України, Білорусі, Грузії, а також з Росії. Тому це дійсно хороший знак підтримки. Ми бачимо, що є багато незгодних з політикою Путіна, і вони підтримують вибір України на користь свободи. Марш стартував від Палацу Миру. З протестом люди відвідали також посольство Білорусі, а врешті зібралися біля української амбасади у Нідерландах.
проти російської агресії виступили і біля Бранденбурзьких воріт у Берліні. Мітингарі під гаслом «У війни немає кордонів» закликали уряд Німеччини вплинути на Москву, а також виступали проти запуску газопроводу «Північний потік-2», закликали ввести нові санкції проти РФ та не блокувати постачання зброї до України. Подібні акції відбулись у Франкфурті на Майні, Гамбурзі та Кьольні. Кількома днями раніше у Мюнхені та Дрездені. На 6 лютого заплановані демонстрації у Мюнхені та Дюссельдорфі, указують організатори та учасники заходів. Прапори Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Польщі, країн Балтії, Туреччини та інших. На Майдані Незалежності у Києві сотні людей подякували нашим союзникам та партнерам за підтримку на тлі загрози нового російського вторгнення. Слава Україні! Слава Україні! Я хочу підтримати наших союзників, які надають зброю, які надають і не тільки зброю, також дуже важлива політична підтримка. Політична підтримка важлива, щоб і Україна, і українці відчували, що вони не одинокі у своїй боротьбі з Росією, не одинокі у своїй боротьбі з усіма силами, які опираються зараз нашому прозахідному курсу. Ми дуже вдячні за все, що ви робите для України. Бережи Господь ваші держави та Україну. Вся родня кричала «Крым наш», вся родня кричала, заходилась. Некоторые это счастье не пережили. Я со своей родней рассталась, мне не нравится такой менталитет. Украинцы всегда любили свою землю и хотели жить здесь свободно. Я очень благодарна нашим союзникам, что они нам помогают отстоять нашу свободу и независимость. В руках плакати зі словами вдячності різними мовами. А посеред Майдану учасники акції розгорнули величезний банер зі словами «Дякуємо друзям». На ньому кожен бажаючий міг залишити свій підпис. Я прийшла сюди висловити вдячність як кримчанка, безпосередньо як людина, яка розуміє важливість допомоги інших країн, військової допомоги в стриманні агресії Росії. Я розумію, що наша сила військова, наша міць – це впевнений крок до деокупації Криму. І тому я прийшла сюди подякувати нашим країнам-партнерам, союзникам за їх допомогу військову і сказати дякую заради того, щоб вони розуміли, що наш народ усвідомлює важливість цієї допомоги. Люди подякували, зокрема, за сотні тонн високоточного озброєння від партнерів України по НАТО. Йдеться про сотні протитанкових комплексів «Джевелін», більше 1000 британсько-шведських гранатометів «Енлоу», переносні зенітно-ракетні комплекси «Стінгер» та багато іншого. Крім того, у понеділок рішення про передачу Україні зброї підтвердила Польща. За словами очільника Бюро національної безпеки, йдеться, зокрема, про засоби протиповітряної оборони. Штам Омікрон виявлено вже у 20 областях України. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. За його словами, добова кількість випадків інфікування за останні 3 тижні зросла у 7 разів, але госпіталізацій – удвічі. Найбільша кількість підтверджених випадків Омікрону зареєстрована на Житомирщині, Чернівеччині, Тернопільщині та у Києві. Загалом за минулу добу на вільній території України виявлено трохи більше 22 тисяч випадків ковіду, а 78 українців померли від цієї хвороби. Незважаючи на обнадійливу тенденцію, що рівень кількості людей, які тяжко захворіли та потребують лікування в стаціонарі, не пішла тим же шляхом, що і кількість випадків інфікування Омікрон, вірус все ще становить серйозну загрозу, особливо для груп ризику та невакцинованих. З досвіду інших країн від початку зростання захворюваності до піку проходить близько 1 місяця. Тому найближчі 2 тижні ми прогнозовано очікуємо зростання кількості випадків інфікування коронавірусом. За даними Віктора Ляшка, упродовж 2 тижнів в Україні знижуються темпи вакцинації. Серед лідерів залишаються Полтавщина, Рівненщина, Луганщина, Харківщина та Київ. Міністр наголошує, що попри високу заразність варіанту Омікрон, країни з великим охопленням вакцинації мають порівняно менше навантаження у стаціонарах. Особливо важливою вакцинація є для представників груп ризику.
оскільки вона значно збільшує шанси цих людей запобігти смертельним наслідкам хвороби. Основні групи ризику – це літні люди. Імунітет із віком послаблюється і стає менш ефективним у боротьбі з коронавірусною хворобою, який може мати серйозні наслідки, коли вам за 60. А також люди із хронічними захворюваннями. Кількість нових пацієнтів з ковідом в Криму неупинно зростає. За сумнівними підрахунками окупаційної влади півострова, виявлено ще 1037 випадків. При цьому ушпиталення потребував майже кожен п'ятий. 9 кримчан не змогли подолати хворобу та пішли з життя. Тисячі протестувальників у Чехії виступили проти коронавірусних обмежень уряду. У центрі Праги зібралося близько 3000 людей. Вони вважають, що в них забрали свободу та право. Потрібно розбудити країну, оскільки зараз тут набагато гірше, ніж за комунізму. Відтоді, як затвердили коронавірусний закон, вони роблять із нами все, що хочуть. Зараз у Чехії потрібно показувати сертифікат вакцинації або негативний тест на вході до ресторанів, нічних клубів та інших закладів. Але закон, який зробить вакцинацію обов'язковою для певних професій, а також для усіх старших 60 років, поки що не ухвалили. А це столиця ЄС, місто Брюссель, де базуються штаб-квартири головних керівних органів Євросоюзу. Тут майже 2000 людей вийшли під гаслами «Разом за волю» та «Ні обов'язковій вакцинації». Вони пройшли від центру до знаменитої скульптури «Атоміум» на околиці. Я прийшов сюди, бо не хочу, щоб уряд мене контролював. Я не хочу робити щеплення, і це моє право його не робити. Минулого тижня протести в Брюсселі були масштабнішими. Сюди приїхало близько 50 тисяч людей, і не лише з усієї Бельгії, але також із сусідніх Франції, Німеччини та Нідерландів. Близько 4 тисяч людей цими вихідними протестували і в німецькому Нюрнберзі. Декілька днів тому в парламенті країни проходили запеклі дебати з приводу того, чи робити вакцинацію в країні обов'язковою для усіх повнолітніх громадян. Такий захід підтримує нещодавно обраний канцлер Олаф Шольц. Проте його коаліційний уряд у думках розділився. А у Відні на протест вийшло близько 10 тисяч людей. З 1 лютого в країні набуває чинності правило обов'язкової вакцинації для усіх дорослих громадян. Це буде перший такий закон серед країн Євросоюзу. Його ще мають затвердити Верхня палата парламенту та президент. Тисячі людей, переважно водії вантажівок, протестують проти обов'язкової вакцинації у канадській Оттаві. Вихідними приїхали ще сотні. У неділю вони заблокували вулиці на під'їздах до канадського парламенту. Дехто каже, що не поїде, допоки правила не скасують. Обов'язкові сертифікати – це надто агресивний захід. Він суперечить усьому, що ми знаємо про демократію. Ми ніколи не мали такої речі, як обов'язкові ковід-паспорти. Кілька тижнів тому уряд Канади посилив правила для водіїв вантажівок без щеплень. Тепер, якщо вони повертаються в країну зі США, то мають зробити тест на коронавірус та пробути певний період на карантині. Я розумію, що пандемія – це проблема. Але нам треба подивитися, яким буде результат усіх цих обов'язкових правил. Не можна вбивати пацієнта, щоб його вилікувати. Тому ми обстоюватимемо свободу. Перший конвой вантажівок виїхав до столиці 23 січня із західного узбережжя. Очікується, що до Оттави приїдуть ще десятки таких конвоїв. Протест відбувається мирно, арештів чи сутичок поки що не було. Проте прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо назвав протестувальників невеликою групою меншини і разом із родиною залишив Оттаву з метою безпеки. При цьому колишній президент США Дональд Трамп під час ралі у Техасі назвав їх сміливцями, а обов'язкові правила вакцинації незаконними. Варто зазначити, що майже 80% населення Канади зробили по 2 щеплення від коронавірусу. А серед водіїв вантажівок ця цифра сягає 90%.
Євросоюз подав скаргу до Світової організації торгівлі на Китай. На його думку, Пекін займається торговою дискримінацією щодо Литви. І це ставить під загрозу єдиний ринок блоку. Китайська влада заблокувала більшу частину торгівлі з Литвою після того, як Вільнюс зміцнив зв'язки з Тайванем. Конкретніше, він відкрив представництво частково визнаної республіки, яку Компартія Китаю вважає лише своєю бунтівною провінцією. З 1 грудня китайська митниця не дає товарами з Литви зайти на китайський ринок. Найбільше постраждала галузь фармацевтики, а також виробництва лазерного обладнання, електроніки та харчів. А ще китайські компанії скасовують замовлення на литовські товари. За словами віце-голови Єврокомісії Валдіса Домбровскіса, Китай також чинить тиск на міжнародні компанії. Він змушує їх відмовитись від литовських компонентів. В іншому випадку їх також загрожують позбавити доступу на китайський ринок. Китай стверджує, що це більше політичне питання, ніж економічне, і що його не варто виносити на суд СОТ, оскільки він не порушував правил організації торгівлі. Чи це так, тепер належить з'ясувати. Після подання скарги до СОТ розпочнуться 60-денні консультації між сторонами. Якщо за цей час конфлікт вирішити не вдасться, ЄС може вимагати від організації винести свій висновок у справі. На вирішення спорів у СОТ можуть піти роки. Тим часом Литва відстоює своє право зміцнювати відносини з Тайванем. Литва хоче встановити тісніші економічні, культурні та наукові відносини з Тайванем. Це входить до урядової програми і ні для кого не мало бути сюрпризом. До 1971 року саме Тайвань або Китайська Республіка був представником Китаю в ООН. Проте згодом його місце передали КНР. Тайвань підтримує офіційні дипломатичні відносини з 14 країнами-членами ООН. З іншими державами він встановлює зв'язки через представництва. Масштабна троща тимчасово паралізувала рух Тавридою. На сумнозвісній трасі зіткнулися 1,5 десятки автівок. Деякі розвернуло поперек дороги. Аварія сталася зранку понеділка неподалік села Глибокий Яр у Бахчисарайському районі. Про постраждалих не йдеться. Як повідомляють очевидці, причиною ДТП, ймовірно, стала слизька дорога. Повністю стали со всіх сторон. Ну и там тоже полный фарш. Здесь лед просто вообще невозможно